Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Наш ефір триває. Сьогодні у будинку вчителя відбудеться захід пам'яті Євдокії Лисенко, матері, що провела на війну 10 синів і всі повернулися живими. Так, детальніше про життя і долю нашої землячки, матері, героїні поговоримо із нашим гостем, головою Черкаської обласної організації ветеранів Володимиром Перетільником. Доброго ранку! Доброго ранку! Розкажіть, будь ласка, детальніше про Євдокію Лисенко, якою була її доля? Євдокія Лисенко, якщо брати в загальному, це проста українська жінка із села. Народилася вона далекого, тепер аж 130 років тому назад, в Провахах, Корсунь-Шевченківського району. По тиміркам рано вийшла заміж в 17 років. І вже до початку Великої Вітчизняної війни Євдокія Лисенко народила 17 дітей, з яких 11 синів і 5 дочок. Ну, ми тільки що сказали, що 10 синів привели, адже так вийшло, що одного сина Євдокія Лисенко втратила ще до війни в 1934 році. Після того, як вона втратила свого чоловіка у часи Голодомору, помер її коханий чоловік, який її обожнював. Вона тобто, я так розумію, вона сама виховувала... Да, вона фактично сама виховувала своїх 16 дітей, тому що Архип, самий старший син, поїхав. Голодомор, треба було рятувати сім'ю, поїхав на заробітки освоювати Сибір і пропав безвісти. Доля його на сьогоднішній день невідома. Трудолюбива сім'я. Коли вона вийшла заміж за Макара Несторовича, це теж хлопець трудолюбивий із села Бровахи. Жили вони в любові і злагоді. Дітей своїх народжували теж в любові і злагоді. Виховували до того часу, поки не пішов Макар в інший світ, спільно. Звичайно, батько працював багато, спочатку як одноосібник. У них, кстати, своєю працею вони зробили своє господарство заможніми. У них було 7 гектарів землі, у них було до 50 корів, волів. Тобто вони такі працьовиті. Так, вони працьовиті. Своєю працею вони заробляли. І причому при щепили любов дітям, бо двох би, звичайно, вони не могли. Діти з дитячих років були приучені до праці і, звичайно, допомагали і в вихованні менше і меншого, і в тих роботах, які вони, їм були під силу. Але ж я говорю, в 34-му році все це було, ну, колективізація, забрано, як кажуть, колгосп, і Євдокії Данилівні прийшлося самі після смерті чоловіка піднімати дітей. Виховувала вона їх принципово, жінка була вольова. Вона могла і наказати, вона могла і пожаліти, вона могла і підсказати, і порадити. Тому її поважали не тільки свої діти, а й поважали односельці. І за її працю, і за любов до землі, любов до своїх дітей, любов до своїх односельчан. Звичайно, хоч вона і мала на всього початкову освіту, допомагала дітям в навчанні цим, чим могла. Звичайно, ніхто із дітей не виріс там, не отримав вищу освіту, але вони стали всі порядними людьми, тому що рано почали працювати. Вони прийшли, я кажу, трудові університети. І вже перед війною четверо дітей працювали як самостійні люди, а остальних допомагали піднімати. Ну, коли розпочалася війна, як і кожна мати відривала від свого серця з болем, жалем і з надією, що діти вернуться живими. От вона як розказувала, чого мої діти вернулися всі живими додому. Я їх проважала по-людськи на війну. Перше цілувала, потім перехрестила, потім спекла їм білу паляницю в дорогу, провела за село і сказала: «Ідіть, не позорте нас, воюйте, захищайте нашу батьківщину, але обов'язково верніться живими». Що синов'я, як кажуть, і виконали її материнський наказ. І ще, як кажуть односельці, Євдокія Данилівна ніколи не плакала в роки війни. Вона, попри те, що 10 синів воювали. 10 синів. Ну, тут вийшло так, що 5 синів були призвані на фронт до
того, як була окупована наша Черкаська область нацистами, а 5 синів з нею перебули, ну як перебули, це не так, тому що двоє було вивезені на каторжні роботи у Германію. Самий старший, Феодосій, був у партизанах. Ну, дочки коло неї були, які розраджували, 5 дочок, які підтримували матір, які, ну, теж не давали згаснути в неї надії, що сини вернуться. Ну, а от в деяких джерелах зазначається, що Євдокія, коли відправляла своїх синів на фронт, вона багато молилася. І ця молитва дійсно допомогла її дітям вижити. Чи дійсно це так? Да, ну, так кажуть, то саме. Так і вона сама розповідала, що молитва спасла її дітей, і земля, вона була, гарно вишивала і рушники, і носові платочки, і ткала паласи. І вона кожному персонально своїх синів вишила хустиночку, носовий платочок, в яку замотувала землю свого подвір'я, зашивала у карман кожному своїх синів піджака. І це слугувало таким оберегом. Так, оберег, які їх беріг. Ну, звичайно, роки війни наложили на характер, і на всей життєвий шлях Євдокії Лисенко. Вона наскільки спереживалася, один такий Павло, син, її згадує, що коли він в 46-му році повернувся вже із війни. Після рани, він лікувався в Яревані, заліки в рани, вернувся вже з війни, хоча це вже був мирний час. Ну, звичайно, хвилювався. Прийшов додому на подвір'я, ходили солдати, бо там на постої у них стояла військова частина. Постукав вікно, а Євдокія Данилівна якраз витягувала із печі свіжий хліб. Вона подивилася у вікно, махнула, проходь далі, у мене немає місця. Уже в хаті, вона все зайнято і знає до своєї справи. А він тоді каже: мамо, так це ж я твій син, Павло. Ну, звичайно, хліб випав з рук, мати вибігла на вулицю, довго її успокоювали, сльози радості. Це був один, це вже передостанній син вернувся, бо останній думали Михайло, що він вже загинув. Михайло теж унікальний такий випадок повернення додому з війни. Він вже підходив до села. А на зустріч іде теж чоловік, то саме, ну, коре самокрутку. І Михайло попросив, говорить: чоловіче добре, дай мені прикурити, от мене сигарета є, нема спічок. Ну і витягує спічки, дає там слово за слово, слухай, а ти куди йдеш? Він: та оце ж, говорить, додому їду в Бровахи, в село. Говорить: а чи ж ти? Він: та от Євдокії Лисенки. Це саме. Та це ти, Михайло, каже, я Михайло, а я Степан. Два брати серед поля стояли і радувалися, що на кінець останній син, 10-й, повернувся в свою хату. А саме менше з них воював Микола. Він був на фронті 23 дні. Це вже було після визволення Бровах під фашизму. 1 грудня його призвали 43-го року, а 23-го він без обоїх ніг вернувся з-під Житомира. Тобто був тяжко поранений і демобілізований. Ну, демобілізований, прийшов в рідне село. Характерно, що всі 16 дітей, ну як, наскільки поважали матір, наскільки її любили, наскільки шанували, підтримували усьому. Мати ж їх теж оберігала своїми руками, як крилами їх пригрівала до себе і старалася, як кажуть, щоб ніхто не випадав з її погляду. У кожного, навіть як згадує Іван, що говорить, ми вже ж мали свої сім'ї, ми вже все, але мати, говорить, була для нас вище закону, чи закони нашої держави, як сказала, так і повинно бути. Але, хоч і строга, але була завжди справедлива. Пане Володимире, як взагалі зараз на Корсунь-Шевченківському районі вшановують пам'ять Євдокії Лисенко? Я скажу, знаєте, всі сини і всі дочки залишилися жити в селі Бровах. От, подарили Євдокії 40 внуків, 60 правнуків, а може вже й більше, вже, мабуть, ці праправнуки, ну цю історію ми ще не вивчили. От, коли
через 20 років, ну, знаєте, як по війні було, зразу всього ж не охватиш, і не так і засоби масової інформації працювали і так далі. Тільки через 20 років по війні, в 64-му році, уже після того, ой, трошки не так, значить, Євдокія Лисенко в 67-му році пішла з життя. Її проважали, звичайно, всім селом, всім районом. Мати пішла. Ну, життя похоронена в Бровахах. Звичайно, з часом всі дочки і всі сини теж лягли рядом з матір'ю. Тобто вони всі в Бровахах, як жили на цьому світі, так і на тому світі знаходяться в одній площині. Через 20 років після того, як померла Євдокія Лисенко, в селі Бровахи був встановлений її в центрі села, встановлений пам'ятник на постаменті. От, причому все було зроблено, колгосп з Бровахів зробив постамент, а на одному заводі Дніпропетровська вилили бронзову її скульптуру, яка зараз прикрашає село і весь район. Пане Володимире, в нас залишається насправді дуже мало часу. Я в одній секунді все скажу. Да? Значить, пам'ятник її. На відкриття пам'ятки приїжджала мати першого космонавта Радянського Союзу, да й світу, Юрія Гагаріна, Анна Тимофєєвна. Значить, коло пам'ятника всі сини і дочки посадили. Сини тополі, дочки верби. Музей є. Центра, де всі її роботи, які збереглися, вишиванки, паласи, портрети, письма синів, скриньки, які вони, все там. І саме центральним експонатом є 10 шинелей і 10 кирзових сапогів, які, з яких хлопці прийшли з війни. І от уже... Ми дякуємо вам за цю розмову, за такі цікаві факти. Я хочу сьогодні ще запросити в Дом вчителя, де буде пам'ятний захід в час дня. Приходьте, знайте набагато більше, чим я розказала. Спасибо. Дякуємо вам.